У Гродні гарив магазин меблевой фурнітури. Пожар, який оперативно вдалося локалізувати разлікам вартувальників, відбувся у гандльовій коробці по вулиці Ліцької обласного центру. Як повідомляється у прес-службі МНС, отеплення об'єкта велося котлом на твердому паливі з автоматичною подачею. Про годину після закриття магазина власнику на мобільний телефон прийшло смс-оповіщення об спрацовці сигналізації. І він повідомив об гетом директору. Жанчина вернулася у магазин, убачила задимлення і викрикала вартувальників. К месту пожара было направлено 8 подразделений МЧС. По прибытию работниками было установлено, что пожар произошел на втором этаже здания в торговом помещении. Работниками произведено тушение пожара, недопущено распространение пожара за пределы помещения. В результате пожара повреждено имущество, закопчены стены и потолок. По факту пожара проводится проверка.